9 вечора в Україні. Про події на цю мить. Далі у викладі новин на ТВАЙ. Поруч зі мною Віталій Півовар, я Аліна Мазур. Вітаю. У боях під Краматорськом загинули 7 українських військових. Ще стільки ж отримали тяжкі поранення. Усі вони потрапили у засідку терористів. Більше як 30 озброєних бойовиків відкрили прицільний вогонь із гранатометів та кулеметів по військових 95-ї аеромобільної бригади. Наші десантники відповіли вогнем. Запеклі бої точилися і під Слов'янськом. Там суттєвих втрат уже зазнали терористи. Більше про це розповість Артем Глєбов. Артеме, привіт. Скажи, будь ласка, які наслідки бойових дій у гарячих точках України? Вітаю, колеги. Більш як 50 терористів знешкодили бійці спецпідрозділу внутрішніх справ «Ягуар» під Слов'янськом. Повідомив представник 1-го батальйону Національної гвардії Андрій Антонищак. У запеклому бою постраждали і українські військові. Утім, наші силовики дали гідну відсіч терористам. Андрій Антонищак зауважив, антитерористична операція на сході України триває успішно, а все завдячуючи попередньо погодженому плану бійців з Нацгвардії та внутрішніх справ. Наш «Ягуар» потрапив в пастку, то коли загинуло 5 бійців «Ягуару» Національної гвардії, плюс 14 отримало поранення, ними були знищені, незважаючи на те, що по них працювали снайпера, що по них стріляли гранатометчики, ними були знищені 54 бойовики. Про це ніхто не говорить чомусь, а це важливо, це потрібно показувати. Тим часом терористи у Слов'янську продовжують вести стрілянину з житлових кварталів. Вони використовують мирних жителів як прикриття. Це сильно ускладнює роботу українським військовим. Зазначає керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. За його словами, терористи кілька разів відкривали вогонь по позиціям українських силовиків і по Слов'янській телевежі. Обстріл вівся із мінометів. Мирне населення живе практично на лінії вогню. Разом з тим, проросійські налаштовані терористи обіцяють дати відсіч, якщо українські збройні сили знову захочуть взяти місто під свій контроль. Тим часом лідер сепаратистів, що називає себе мером Слов'янська, В'ячеслав Пономарьов, погрожує місцевим суддям і прокурорам. Мовляв, далі цитую, займати таку мишачу позицію, ховаючись у нори і чекати, не вийде. А то вони тільки попередити за приговори виносити, а коли боротися треба, таких ні. Так що... Товарищи судьи, я через средства массовой информации обращаюсь, и прокуроры, хотел бы вас видеть здесь, в исполкоме, с вами надо разговаривать. Если вы не понимаете русского языка, вы понимаете только украинский, то вам придется освободить нашу территорию. Мы своих судей сами найдем, порядочно, которым не чужда судьба нашей земли. У Краматорську проросійські бойовики побили та зґвалтували жінку, котра везла кілька блоків цигарок на прохання українських військових. Повідомляє видання «Обозріватель» з посиланням на очевидця подій. Таксі, в якому їхала жінка, зупинили терористи. Дізнавшись про мету візиту, витягли її з салону, зґвалтували та побили. Постраждалу лишили на землі, а машину викрали. На тепер жінка перебуває у лікарні з травмами різного ступеню важкості. Туди її доправили працівники швидкої. Мера Горлівки змусили звільнитися під дулами автоматів. Як повідомляє інтернет-видання «Горлівка.UA», сьогодні до міського голови Євгена Клепи прийшли самопроголошений народний мер Олександр Сапунов з експершим заступником мера Едуардом Матюхою. Вони принесли наказ за підписом самопроголошеного заступника командувача сил ДНР Сергія Здрилюка, відомого під прізвиськом Абвер. У так званому документі контроль над діяльністю міськради покладено на Сапунова та ще одного сепаратиста Євгена Шевченка. Клепа з цим не погодився, але коли до кабінету увійшли четверо автоматників, таки написав заяву на звільнення за власним бажанням. На сьогодні у мене всі повідомлення. Колеги, вам слово. Артема, дякуємо за подробиці. Це був Артем Глєбов. Він розповів про останні події з гарячих точок України. І я додам, що Барак Обама та Ангела Меркель не хочуть бачити на Донеччині. Самопроголошена ДНР заборонила в'їзд на територію області президентові США та канцлерці Німеччини. Окрім них, у списку сепаратистів верховний представник Євросоюзу із питань закордонних справ та політики безпеки Кетрін Ештон. Відповідне рішення так званої президії ДНР підписав голова сепаратистського уряду Денис Пушилін.
Зокрема, санкції на адресу президента США Барака Обами відповідно до ФАРС-документу діятимуть до листопада поточного року. Канцлеру Німеччини Ангелі Меркель і Кетрін Ештон оголошена заборона на в'їзд до вересня цього року. Натомість прем'єр-міністр Великобританії Девід Кемерон включений до цього списку умовно. Йому пропонують переглянути своє ставлення до нинішньої центральної влади України, яку в ДНР називають «київською хунтою». Далі подробиці подій в Миколаєві. Там із під завалів будинку витягнули тіло ймовірного винуватця вибуху. Про це повідомили у департаменті реагування на надзвичайні ситуації. Наразі МНСники повідомляють про 3 загиблих та 5 шпиталізованих. Рятувальники сподіваються знайти під уламками ще 3 людей, які зникли безвісти. На місці працює спеціальний міжнародний загін, який прибув з Києва, а також усі аварійні служби міста та області. Нагадаю, 9-поверховий будинок вибухнув унаслідок витоку побутового газу. Зруйновано 3 останні поверхи. За версією міліції, причиною трагедії стала спроба самогубства чоловіка, у квартирі якого і стався вибух. Напередодні ця людина зробила розсилку в інтернеті своїм близьким та знайомим про намір покінчити із життям. Для встановлення реального ходу подій міліція призначила понад 10 експертиз. Взрывом перекрытие 10, 9, 8, частично 7 этажа. В некоторых местах перекрытие брошено и дальше. Уже на 15 дней предоставлено право проживать в гостиничном месте. В следующий момент будет компенсация равноценным жильем. В 4 подъезде все, что было, все разбивалось, все это самое, все попадало, даже плазма-телевизор слетел, упал. Вибухом зруйновано верхні поверхи 2 під'їздів, де проживають 213 людей. 18 родин втратили свої квартири. Ще 7 квартир пошкоджено. Мешканців будинку тимчасово поселили у місцевому готелі. Українці перерахували на потреби армії більш як 123 мільйони гривень. За ці кошти війську закуплять найнеобхідніше. Та головне – ці гроші – ознака довіри, українських громадян кажуть у Міноборони. Там переконують, попри хронічне недофінансування армії, армія готова захистити Україну. Ну і далі про це Андрій Засаднюк. Андрію, всім цікаво, куди ж пішли гроші, які українці перераховували на армію? Дякую, колеги. Пожертви українських громадян дозволять захистити життя нашим солдатам, адже завдяки їм можна закупити на 22 мільйони гривень куленепробивні шоломи. Ще 27 мільйонів підуть на нове обмундирування. На 21 мільйон гривень закуплять спальні мішки та матраци, ковдри і подушки. 3,5 мільйони гривень підуть на спеціальні маскувальні сітки, ще трохи більше 2 – на засоби зв'язку. І більше мільйона витратять на топографічні карти. У Міністерстві оборони кажуть, пожертви громадян дуже доречні, адже навіть після збільшення фінансування армії коштів все одно не вистачає. Додаткові бюджетні кошти спрямували передусім на ремонт техніки, закупівлю зброї та палива і харчування мобілізованих. На кошти платників податків також закуплять ще 24 тисячі нових бронежилетів для наших солдат. І цікаво, що окрім грошових пожертв, небайдужі українці привозять потрібні війську речі безпосередньо у частини, кажуть у міністерстві. Крім того, небайдужі громадяни надають необхідні матеріальні засоби безпосередньо до військових частин. Так, у війська вже передано 527 сертифікованих бронежилетів 4-го ступеня захисту, близько 4 тисяч спальних мішків, 10 тисяч матрасів, 9 тисяч простирадл, 1000 польових кашкетів, акумулятори, автомобільні шини тощо. Також підтримку Збройним силам надають і місцеві жителі. Виконувач обов'язків міністра оборони Михайло Коваль переконує, попри всі проблеми, армія готова захистити країну. А от антитерористична операція затягується, бо диверсанти постійно прикриваються мирним населенням. Наприклад, ведуть вогонь із дахів житлових будинків. Тому будь-яка серйозна атака по їх позиціям призведе до загибелі звичайних громадян.
А от цього військові не хочуть, переконує Михайло Коваль. І аби уникнути зайвих жертв, командування взагалі мінімально застосовує власне армію. Основні бойові дії проти терористів в рамках операції веде Міністерство внутрішніх справ та Національна гвардія. У Міноборони кажуть, боротися важко, бо проти України почали війну зовсім нового типу. Мовляв, це взагалі нова сторінка в світовій історії воєн. І планувала та готувала цю операцію Росія щонайменше за кілька років. Тому нашим військовим доводиться перенавчатися буквально під час самих бойових дій. Ми не використовуємо ні міномети, ні артилерію в районі проведення антитерористичної операції, тому що ця зброя не високоточна. Сепаратисти, вони ховають свої, розташовують свої вогневі позиції серед жилих кварталів, що не дає нам можливість наносити їм відповідних ударів. Хоча по своїм, по нашій підготовленості, по озброєнню, ми могли б це робити миттєво. Аби захистити державу від терористів, Міноборони продовжило часткову мобілізацію і поки що не відпускає додому призваних раніше строковиків, але обіцяє затримати їх на службі не довше, ніж на півроку. Попри всі незгоди охочих вступити до війська навіть більше потреби, на гарячу лінію до Міноборони сьогодні навіть телефонували офіцери запасу та скаржилися, що для них поки не вистачає місць у війську. Ще чимало охочих мобілізуватися цікавилися соціальною підтримкою. Новим військовим військовослужбовцям армія обіцяє виплату грошової винагороди та збереження зарплати на робочому місці. А ще солдатам на сході України присвоять статус учасників бойових дій. Якщо він мобілізований, то його посада прирівнюється до тих, хто служить по контракту. І грошове забезпечення буде відповідно до цієї посади, яку він займає. А солдат срочної служби таки заполучається через 4 гривні, так? Срочна служба, солдат, ми піднімаємо їм зараз забезпечення. 1155 гривень буду отримувати. Дякую, колеги. На сьогодні у мене все. Дякую, Андрію. Це був Андрій Засаднюк. Від нього дізналися про проблеми української армії. Війна без зброї. Бої в інформаційному просторі між Україною та Росією набирають обертів. Щодня російські ЗМІ дивують світ та, зокрема, Україну кращими зразками пропаганди та брехні. Чи можуть вітчизняні ЗМІ протистояти медіа-атакам агресора? Про це дізнавалася Анна Строкань. Аню, чи готові ми відповідати отаким от російським пропагандистам і чим саме можемо відповісти? Вітаю, колеги. Експерти засвідчують, проти України наразі ведеться справжня серйозна інформаційна війна. В неї втягнута не лише російська аудиторія, а й українці. Найбільше це стосується південних та східних регіонів. Протистояти інформатакам українські ЗМІ наразі не можуть. Не вистачає ні коштів, ні технічних можливостей. Тому фахівці закликають діяти творчо. Зокрема, необхідно вести бої у трьох площинах. Перша – боротися з відвертою брехнею, висміюванням. Журналістів закликали реагувати на маніпуляції російських медіа шляхом створення контрпропагандистських матеріалів. Також необхідно заповнювати інформаційні прогалини правдою. Позаяк відсутність фактів може зіграти на руку агресорам. Мовляв, вони за потреби самі додумають, що, де і коли. Третя площина, у якій розгортаються бої – війна світоглядів. Про російські налаштованих українців потрібно переконувати. Експерти кажуть, необхідно всерйоз займатися патріотичним вихованням, зокрема, і через ЗМІ. Через малу кількість матеріалів на цю тему переконані фахівці. Ці нині у переважної більшості людей на Сході немає мотивації боротися за єдність України. Люди просто не хочуть змін. А з мотивацією, щоб не було гірше, люди не можуть виходити і протистояти інколи з ризиком для життя. Все-таки з ризиком для життя люди виходять з патріотичних міркувань, з неекономічної мотивації, от як я б це пояснила. Да? І тому оце почуття патріотизму і єдиної країни треба, очевидно, все-таки формувати спільно всім. Проросійські ЗМІ займають лідируючі позиції в медіарейтингах. І не дивно, свого часу ці мовники лобіювала партія влади. Можновладці не шкодували грошей, аби виробити та просувати привабливий та, головне, вигідний інформпродукт. Під досить серйозним протекторатом перебували і російські канали. Тому й не дивно, що частина української аудиторії і досі довіряє пропагандистським джерелам. Виявилось так, що це країна-агресор. Чи можемо ми собі дозволяти присутність на нашій території? Інформаційні впливи, пропагандистські впливи країни-агресора.
Очевидно, що це абсурд. І жодна країна світу з цим не змириться. І тут в нас є, ну скажімо, вже навіть і підтримка ОБСЄ. Ми посилаємося в цьому процесі на 10-ту конвенцію, на 10-ту статтю Європейської конвенції з прав людини, на міжнародні норми цілковито. Думаю, що, ймовірно, ми вийдемо на закон. На проект закону про заборону пропагандистських впливів країн-агресора. Ще однією проблемою медіапростору, кажуть експерти, є недостатня кількість позитивних матеріалів, зокрема, із регіонів. Мовляв, центральним каналам не цікаві прості люди зі Сходу і Півдня. Мало уваги приділяють мовники і здобуткам країни в цілому. А шквал критики, переконані фахівці, не може сприяти створенню позитивного іміджу країни. Стосується це і висвітлення діяльності влади. В нинішніх умовах, запевняють експерти, необхідно показувати і світлу сторону медалі. Не стріляйте в піаніст, він грає зовсім неплохо зараз. Хто думає, що, і повторює ці меседжі, що слабка влада, неефективна, той нічого не розуміє. І той повторює старий образ відірваності влади від народу, від громадськості. Це не так. І тому я хотів би сказати, що, на мій погляд, основним напрямом протистояння інформаційній війні або те, що тут можна назвати, якщо завгодно, контрпропагандою, хоча це не буде контрпропаганда, це вміння висвітлити те, що робиться позитивною владою. Варто подбати і про образ України за кордоном. Наразі російське іномовлення значно випереджає українське. Тому світовим ЗМІ важко оцінювати ситуацію, що склалася у нашій країні. Буквально днями отримала листа від свого колеги із Варшави, і він пише, що зараз знову ситуація така, ну не те, щоб відкат, але знову є проблема донесення інформації до Заходу. Тому що справді в цій ситуації Сходу західним журналістам дуже важко розібратися, хто є, хто і навіщо, і чому, і що там відбувається. І цей меседж на Захід, він знову має бути посилений. Одним з важливих етапів у боротьбі за демократичний інформаційний простір стане і побудова суспільного мовлення. Нагадаю, сьогодні виконуючий обов'язки президента Олександр Турчинов підписав відповідний закон. Як він буде втілюватися і чи стане новостворене телебачення, в тому числі і зброєю контрпропаганди, за цим ми будемо стежити. Наразі ж у мене все. Колеги, вам слово. Аню, дякуємо тобі. Це була Анна Строкань. Вона розповіла про проблеми медіапростору, а також інформаційні війни між Україною та Росією. Чотири останні кроки зробив український парламент до безвізового режиму із Європою. Депутати ухвалили останні необхідні для цього законопроекти – антидискримінаційний, антикорупційний, законопроект про біженців та документ щодо захисту персональних даних. Документи завершують майже чотирьохрічний етап лібералізації візового режиму. Від сьогодні Україна переходить на другий, і це вже буде завершальний етап. Загалом сьогодні депутати працювали на диво продуктивно, прийняли не лише законопроекти, необхідні для лібералізації візового режиму із ЄС, а ще й з десяток важливих документів, яких саме розповість наша колега Уляна Дочкова. Уляно, привіт. Скажи, будь ласка, то з чим пов'язана така активність народних депутатів? Віталіко, Аліно, доброго вечора. Із документами, які мають наблизити і наближають Україну до безвізового режиму із Європейським Союзом, депутати сьогодні насправді поспішали, збиралися фракціями та комітетами і до засідання парламенту, і під час перерви. Все заради того, аби встигнути ухвалити ці закони до обіду, коли Європарламент мав ухвалювати резолюцію по Україні. Хоча скажу, що ще вранці депутати зовсім не були налаштовані на роботу. Засідання розпочали із розмов про ситуацію на Сході. Емоції вибранців через край. Двічі мало до кулаків не дійшло. Ми требуємо остановити карательну операцію на Востокі. Ми требуємо немедленно предотвратити угрозу розпаду країни і гражданської війни. Сісти за круглий стіл, провести переговори. Ми не хочемо жити в одній країні з неонацистами і з бандитами. Хто вбиває батьків на очах дитини? Хто вбиває священника? Хто викрадає щодня і катує людей? Це фашисти, яким ви аплодуєте і за яких виступаєте. І відповідати треба буде і вам. Тільки регіонали заспокоїлися, як слово взяли комуністи. Терпець цього разу увірвався не лише у спікера. В Маріуполі убили і розстріляли
личный состав городдела милиции только за то, что он отказался выполнять преступную команду по разгону мирно выступающих за День Победы граждан. Гранатометов расстреляли весь личный состав. Я прошу выключить микрофон народного депутата Симоненко. Прошу выключити мікрофон. Ви брешете і дезінформуєте людей. Злочинці-терористи напали на управління внутрішніх справ Маріуполі. Сідайте на своє місце. У вас нема ні совісті, ні честі. Сідайте на своє місце. Брехун, сідайте на місце своє. Сідайте на місце. Акцією по захопленню Маріупольської міської ради керував голова комуністичної партії в Маріуполі, депутат Маріупольської міської ради Дейнес. Вони досі кажуть, що вони народні депутати. Шльондри ви продажні, проститутки ви політичні. Депутат із Батьківщини на лідера комуністів пообіцяв за брехню ще до суду подати. У відповідь Симоненко заявив, готує позов на Турчинова. Хоч і ображені, проте із зали опозиціонери не пішли. Решту дня комуністи просто відсиджувалися, а регіонали зрідка ще й на кнопки тисли. Після балачок депутати взялися спершу за кадрові питання. Без мандатів сьогодні за власним бажанням залишилися перший віце-прем'єр Віталій Ярема, голова КМДА Володимир Бондаренко та голова Держказначейства Тетяна Слюс. Заяви про складання мандата написали ще два депутати – Сергій Брайко та Борис Дейч, обрані в кримських округах. Проте позбавити їх депутатства парламентарі не змогли сьогодні навіть із другої спроби. А далі до євроінтеграції. На порядку денному чотири закони, які мають завершити перший етап плану України щодо лібералізації візового режиму із Європейським Союзом. Ми не можемо підтримати норми, які зараз будуть знову принижувати роботодавця, знищувати український бізнес. Ми розуміємо, що нам треба до Європи, але є норми, якими ми повинні захищати громадян України. Ми готові за два законопроекти голосувати. Наразі ведеться дискусія у фракції. Будемо ухвалювати рішення буквально перед самим голосуванням стосовно так званого антидискримінаційного закону. Ми дали відповідні подання щодо пропозицій внесення редакційних змін в цей закон. Подивимося, чи ці поправки будуть внесені. Із цими думками депутати пішли на перерву. Вже після неї в сесійній залі з'явилася довгоочікувана єдність. Спікер один за одним ставить на голосування чотири закони, необхідні для спрощення візового режиму із Європейським Союзом. Кожен набирає голосів більше, ніж потрібно за процедурою. Що таке корупційний злочин? Ну, хтось там когось піймали на хабарі, заплатив штраф і все на цьому закінчилося, правильно? Зараз, по великому рахунку, жодне корупційне правопорушення або, скажімо, будь-яке корупційне правопорушення є кримінально карано. Більше того, за будь-яке кримінальне правопорушення корупційне передбачено покарання у вигляді позбавлення волі. Щодо захисту дискримінації людей за певною ознакою. Чи за статевою, чи за мовною, чи за посадовою, за будь-якою ознакою. І ці норми є прописані в цьому законодавстві. Україна сьогодні внормувала своє законодавство з нормами інших країн Європейської Унії. До обіду депутати працювали на диво продуктивно. Окрім антидискримінаційного, антикорупційного документів щодо захисту персональних даних та законопроекту про біженців, депутати прийняли ще близько десятка законопроєктів. Зокрема, запровадили для фізичних осіб-підприємців заявницький принцип у разі припинення їхньої діяльності, спростили процедуру припинення юросіб. Та немало документів депутати нині провалили. Зокрема, не захотіли взятися за тих, хто фінансує сепаратистів. Прекрасно знаємо, що робиться на Сході. 500 гривень дається людям, які приймають участь в демонстраціях, піднімають російські прапори, збуджують ситуацію. І до 500 доларів дають людям, які озброєні, проводять якісь, сформують бандитські угрупування. Тому ми пробуємо дати додатковий механізм можливості знайти все-таки ці схеми фінансування і локалізувати їх. І про президентські вибори. Вони мають відбутися, заявляють депутати, незалежно від політичної приналежності. Та убезпечити виборчий процес на ділі народні обранці нині не змогли. Голосів, окрім традиційно комуністів та регіоналів, не дала частина депутатських груп «Суверенна європейська країна» та «Економічний розвиток». Нагадаю, до їх складу входять колишні регіонали та позафракційні депутати. За 10 дней до начала голосования под круглосуточную охрану взять, значит, ОВК,
и дать возможность сотрудникам милиции СБУ обеспечивать безопасную транспортировку документов до ЦВК, а также от дальнейших комиссий до ОВК. Для того, чтобы весь процесс был защищен, и в первую очередь, чтобы люди, которые хотят идти на выборы, чтобы их не запугивали. До вечірнього засідання свою завзятість до роботи депутати взагалі розгубили. Після обіду спромоглися лише ухвалити одне рішення, а точніше створити тимчасову слідчу комісію, яка розслідуватиме факти масового вбивства людей на сході та півдні країни, зокрема в Одесі та Маріуполі. А тим часом, як подейкують депутати у кулуарах, чекати від них результативних голосувань до 25 травня, мабуть, не варто, бо зараз у депутатів в голові лише одне – вибори. Наразі з парламенту у мене все. Віталіку, Аліно. Уляно, дякуємо за подробиці. Це була Уляна Дрючкова. Вона розповіла про роботу Верховної Ради. Шляхи примирення усіх сторін конфлікту шукатимуть за круглим столом. Перше таке зібрання відбудеться уже завтра. До Києва з'їдуться представники усіх політичних сил, громадськості та науковців. До такого діалогу уже давно закликають і соціологи, і міжнародна спільнота. Адже, на їхню думку, тільки це допоможе уникнути масштабного військового конфлікту. Що може врятувати Україну від громадянської війни? Відповідь у кабінетах експертів шукала Вікторія Тищук. Віко, привіт. Скажи, будь ласка, тож які шляхи подолання от такої кризи? Однозначно можу сказати лише одне. Головне зараз – це налагодити діалог. Але все по порядку. Соціологи та політологи називають референдуми на Сході абсолютним фарсом. Вони зазначили, що вже сам факт можливості проведення цих референдумів – сигнал, що жителі Донбаса знаходяться у пошуку самоідентифікації і не вірять жодній владі. Україна не знає значительної частини інформації про те, що насправді відбувається в Донбасі. Я вам скажу больше. Сами жители Донбасса в полной мере не осознают, что происходит на их территории. И любые резкие заявления из Киева, касающиеся как бы знания глубинной специфики, ну, я думаю, что просто в некоторых случаях может подливать масло в огонь. Мучительное, вот подчеркиваю, мучительный процесс поиска своей собственной самоидентификации в нынешних условиях. Те, которые пытаются договориться с киевской властью, кто-то пытается уйти, просто дистанцироваться от вопроса. Вы понимаете, что огромное количество людей на юго-востоке Украины – это люди, которые, в принципе, не любят ни тех, ни других, ни третьих. Головним завданням для збереження цілісності країни є проведення президентських виборів. Це має стати точкою опори для налагодження конфлікту. Голова Комітету виборців України Олександр Черненко заявляє, що підготовка до волевиявлення йде у звичному темпі, і країна до його проведення загалом готова. Але вибори президента України не будуть проводитися на території Криму та деяких міст східних регіонів у зв'язку з прямою загрозою життю працівників ЦВК. Та самих виборців. Країна загалом до виборів готова, дільничні комісії сформовані, списки виборців уточнюються, бюлетені друкуються, кандидати зареєстровані. Безперечно, сьогодні вже ми точно знаємо, згідно закону, вибори не відбудуться на території Автономної Республіки Крим. І багато ведеться дискусії або що робити з виборами, власне, на територіях, які сьогодні є нестабільні, на територіях Донецької, Луганської області. Соціологи наголошують, що увесь корінь конфлікту в Україні в тому, що політики, котрі зараз при владі, не відображають інтересів людей у східних регіонах. Єдиний вихід у цій ситуації – загальнонаціональний діалог, який потрібно вести як до президентських виборів, так і після них. Хто ж має вести цей діалог? На думку соціологів, це мають бути ті сторони, що мають авторитет, зокрема органи місцевого самоврядування, представники міськради, роботодавці, але ні в якому разі не диверсанти і не так звана п'ята колона. Для того, щоб ліквідувати вакуум легітимності в Україні, потрібно провести загальний, широкий, загальнонаціональний діалог спочатку. Залученням всіх сил, залученням і представників Донецької Народної Республіки, як нам незручно і навіть згадувати цю назву, і Луганської Народної Республіки, і правого сектора, усіх сил політичних, військових, соціальних, які є на території України. Лише провівши такий загальнонаціональний діалог і виробивши якісь певні принципи, дорожню карту, можливо, при посередництві з ОБСЄ чи іншими міжнародними організаціями, ми зможемо рухатись вперед.
Діалог почнеться вже завтра. Модератором переговорного процесу та європейським посередником ОБСЄ вибрала німецького дипломата Вольфганга Ішенгера. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк під час сьогоднішньої зустрічі із міністром закордонних справ Німеччини Франком Вальтером Штайнмаєром наголосив, що в ході діалогу треба обговорити 5 питань. Це конституційна реформа, децентралізація влади, боротьба з корупцією, економічна та гуманітарна політика. Національного діалогу ми хочемо обговорити 5 питань. Це конституційна реформа, децентралізація влади, боротьба з корупцією, економічна і гуманітарна політика. Окремо хотів би зазначити, що участь посла Ішенгера в круглому столі щодо національного діалогу для нас є знаково і визначально. Як підсумок, варто сказати, що головне зараз, як зараз, так і після виборів, це йти на компроміс, аби урегулювати конфлікт і не допустити поділу країни. На цьому у мене все. Колеги, вам слово. Вікторія, дякуємо тобі. Це була Вікторія Тищук. Вона розповіла про шляхи уникнення військового конфлікту всередині країни. Більше половини українців виступають за вступ України до Європейського Союзу. Митний же Союз підтримують утричі менше громадян. Таке дані опитування Центру Разумкова. При цьому 20% опитаних обрали третій шлях – це не приєднання до жодної з цих структур. Найбільш активними прихильниками приєднання України до ЄС є жителі Заходу та Центру – понад 87% та 65% відповідно. Натомість на Сході в ЄС хоче лише чверть опитаних. На Півдні європейську інтеграцію підтримує майже третина, але проти взагалі будь-якої інтеграції – ще більше – 35%. Так само більшість українців вважають, що між Росією та Україною йде війна, але неоднозначно сприймають вступ до Північно-Атлантичного альянсу. Згідно з результатами опитування Центру Разумкова, лише трохи більше 36% респондентів проголосували б за вступ до НАТО, якби дане питання винесли б на референдум. Тоді як понад 41% проголосували би проти. Найбільш активно підтримують вступ до НАТО на заході України. Там 67% опитаних. У центрі за альянс майже 47%. Натомість більшість респондентів Півдня і Сходу України проти членства у НАТО. 60% і майже 70% відповідно. На зміну виборчої адреси в українців, які хочуть голосувати не за місцем реєстрації, лишилося 5 днів. Щоб голосувати за місцем фактичного проживання, до 19 травня включно треба звернутися до місцевого відділу ведення Державного реєстру виборців. З собою треба мати довідку з роботи або ж договір оренди житла. Але це стосується лише виборів президента. Голосувати за мера міста або кандидата до міської ради такі виборці не зможуть. Нагадаю, 25 травня відбудеться перший тур позачергових президентських виборів, а також вибори мерів та міськрад у понад 20 українських міст, включно із Києвом. Процедура тимчасової зміни місця голосування без зміни виборчої адреси. Вона займає 20 хвилин вашого часу. Вам необхідно звернутися в відділ ведення державного реєстру. Якщо ви не зареєстровані в столиці, але працюєте в Києві, необхідно додати довідку з місця роботи або копію угоди оренди квартири. Спрощена процедура зміни виборчої адреси діятиме для мешканців Криму, який має статус окупованої території. Аби потрапити до реєстру виборців материкової України, їм треба пред'явити паспорт із кримською реєстрацією. А от мешканці східних регіонів мають голосувати за загальними нормами. Тому у комітеті виборців передбачають зменшення явки на проблемних округах. Україна, як ніколи, близька до обрання президента вже у першому турі виборів, так вважає Петро Порошенко. За його словами, сподіватися на швидку перемогу дають підстави дані соціологів. Завдяки об'єднанню з Віталієм Кличком підтримка Порошенка зросла із 24% аж до майже 50%. Як прогнозує кандидат, перемога вже у першому турі дозволить оперативно стабілізувати ситуацію в країні. Тоді як два тури виборів залишать країну без глави аж до осені. А такий сценарій буде лише на руку Росії, упевнений Порошенко. Потім 4 тижні проплачені провокатори будуть писати судові позови. І ми будемо ще 4 тижні розбиратися в судах, доводячи, що Україна має право сама
без вказівок Москви чи Вашингтона чи Брюсселю обирати собі владу, писати Конституцію і визначати, як вона буде жити. Потім ще тиждень підготовки до інаугурації, потім вони Верховну Раду відправлять на відпочинок, бо втомилися дуже. Боротися з російською агресією Порошенко збирається у тому числі в міжнародних судах. За його словами, наразі готується аж 17 позовів, у тому числі й до Міжнародного суду ООН стосовно анексії Криму, а також Гаазького трибуналу стосовно злочинів Януковича. «Газпром», який обіцяв вистави Україні рахунок за ще не поставлений газ. Відтак, за поставки у червні «Нафтогаз» має сплатити 1 мільярд 660 мільйонів доларів. За ці гроші Україні обіцяють майже 3,5 мільярди кубометрів газу, а по 486 доларів за тисячу кубів. При цьому «Газпром» хоче, аби Україна закачала в свої підземні сховища понад 18 мільярдів кубометрів газу. Наразі ж у ПСГ лише половина цього обсягу. А ще вимоги «Газпрому» – сплатити 3,5 мільярди доларів боргу. Український уряд готовий сплатити за спожитий газ, причому вже в 10-денний термін, але за ціною в 268 доларів за тисячу кубів. Про це заявив прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк. Якщо ж Росія відмовиться, то свою позицію Україна відстоюватиме у Стокгольмському арбітражі, у тому числі й щодо захоплення Чорноморнафтогазу. Натомість домовитись із «Газпромом» пропонує український олігарх Дмитро Фірташ, якого заарештували у Відні за запитом ФБР і випустили під заставу у 125 мільйонів євро. Про це він заявив агентству «Блумберг», передає «Інтертас». За словами Фірташа, він знову готовий виступити в ролі посередника між Росією та Україною. Адже олігарх, цитую, «вміє домовлятися з «Газпромом». При цьому Фірташ негативно оцінює введення санкцій з боку США і Євросоюзу щодо Росії. За його словами, це лише погіршило справу. Адже санкції, цитую, спровокували Путіна. Економічну частину угоди про асоціацію з ЄС підпишуть одразу після виборів президента в Україні. Про це домовилися прем'єр Арсеній Яценюк та голова Єврокомісії Жозе Манель Барозу. Крім того, Барозу обіцяє підтримати демократичні реформи у нашій державі, а також розробити варіант допомоги для модернізації української економіки. Нагадаю, політичний блок угоди про асоціацію підписали в Брюсселі 20 березня. Водночас ця частина становить не більше 2% тексту всього документа. Основна, тобто економічна частина, дозволить створити умови для формування зони вільної торгівлі, як наслідок відкриття українського ринку для європейських товарів. Крім того, у Брюсселі було погоджено надати Україні 1 мільярд євро кредиту та 350 мільйонів допомоги. Термін погашення кредиту становить 15 років. Уряд України рішуче налаштований імплементувати політичну частину угоди про асоціацію між Україною та ЄС. Ми рекомендуємо, аби новий президент свій перший візит здійснив до Брюсселя та підписав договір про зону вільної торгівлі. Ми цінуємо зусилля Європи щодо підтримки України як політично, так і економічно. ОБСЄ приступає до реалізації дорожньої карти по Україні. Документ схвалили усі чотири сторони – це ЄС, США, Росія та Україна. Про це заявив голова організації Дід'є Бурггальтер. Дорожня карта або ж план врегулювання кризи в Україні включає наступні пункти. Це відмова від насильства, роззброєння, національний діалог і проведення президентських виборів 25 травня. За пропозицією глави ОБСЄ, також необхідно провести національне опитування щодо децентралізації влади в Україні. Суворі покарання за корупцію спіткали колишнього прем'єра Ізраїля Ехуда Ольмерта. Його запроторили за грати на 6 років, присудили штраф у 210 тисяч євро та ще на 7 років заборонили брати участь у політичному житті країни.
Слідство довело, що Ольмарт брав гроші від бізнесменів за дозволи на будівництво житлового комплексу. Йдеться про суму понад 100 тисяч євро. Однак Ольмарт своєї вини не визнає. І все ще сподівається уникнути покарання. Більше подробиць про корупційні схеми в ізраїльській політиці знає наша колега Марія Клюк. Марія, привіт. Скажи, будь ласка, то за що збираються відправити за грати ізраїльського прем'єр-міністра? Добрий вечір, Аліно. Віталіку. З 93-го по 2003 рік Ехуд Ольмерт обіймав посаду мера Єрусалима. На початку 90-х до нього звернулася група підприємців, які запропонували йому знести на південному заході міста невеликий готель «Холіленд», а на його місці побудувати величезний елітний житловий комплекс. За законом, таку масштабну забудову у стародавньому місті повинна схвалити комісія із планування та будівництва. Цю комісію тоді очолював Урі Луполянський, гарний знайомий Ольмерта, який, до речі, пізніше змінив його на посаді мера. Кілька сотень незадоволених забудовою мешканців Єрусалиму подали апеляції, стверджуючи, що новий житловий комплекс зіпсує історичний ландшафт. Однак у мерії скарги проігнорували та затвердили проєкт. Як з'ясувало слідство, за це Ехуд Ольмерт отримав приблизно 140 тисяч доларів. Суддя дає надію, що справедливість візьме гору. Якщо корупція існувала на рівні прем'єр-міністра ще тоді, а ми про це дізналися лише зараз, то я можу тільки здогадуватися, що там відбувається нині. До середини 90-х елітний комплекс був добудований. Проте поліція зацікавилася Ольмартом лише на початку 2000-х, коли він уже став прем'єр-міністром. І вже у 2009-му політик був змушений піти у відставку через гучний скандал. Тоді у ЗМІ з'явилася серія викривальних журналістських розслідувань. Можливо, сьогодні вироку і не було б, якби зі слідством не погодився співпрацювати один із забудовників. Це підприємець та відомий ізраїльський фінансист Шмуель Дахнер. Він став основним свідком звинувачення та кілька років перебував під охороною держави. Свої останні свідчення Дахнер дав 1 березня 2013 року. Одразу після допиту йому стало погано, і він помер у лікарні у віці 75 років. Загалом на лаві підсудних у справі «Холіленд» опинилися 13 осіб. 10 із них визнані винними. Сьогодні сумний день для Ізраїлю, але разом з цим і повчальний. Адже з однієї сторони сумно, що людина, яка обіймала посаду прем'єр-міністра, йде до в'язниці. З іншої сторони, це приклад для інших політиків, щоб вони знали, що хабарництво не залишиться безкарним. 68-річний Ольмарт проведе за ґратами 6 років, а після цього іще 7 не зможе обіймати будь-які державні посади. Однак він усе ще сподівається уникнути в'язниці, адже винним себе не визнає. Поки що суд відклав початок відбування покарання до 1 вересня, тому у адвокатів екс-прем'єра ще є час оскаржити вирок. Вирок дуже суворий. Пан Ольмерт вже багато разів заявляв, що ніколи не брав хабарів і нікому їх не давав. Ми збираємося подавати апеляцію. Ехуд Ольмерт став першим в ізраїльській історії главою уряду, який отримав реальний термін. Якщо суд відхилить апеляцію, то він буде найбільш високопоставленим в'язнем в країні після екс-президента Моше Кацава, який відбуває свій термін за зґвалтування. Колеги, вам слово. Марія, дякуємо. Це була Марія Клюк. Вона розповіла про суворі покарання за корупцію. Надалі про новини спорту розповість Василь Полотай. Василю, привіт. То скажи, будь ласка, коли і де відбудеться фінальний футбольний поєдинок між «Динамо» і «Шахтарем»? Обов'язково, колеги, розкажу. Добрий вам вечір, але все ж таки розпочну з більш нагальної події, адже київський будівельник, чемпіон сезону 2013-14 років у баскетбольній вітчизняній суперлізі. Для цього киянам вистачило всього 4 поєдинків. Важкий і нервовий матч полоскотав нерви усім прихильникам будівельника. У випадку виграшу «Хіміка» рахунок в серії ставав би нічийним, і чинному чемпіону довелося б захищати свій титул в останньому матчі на паркеті суперника. Тож цього гладіатори намагалися не допустити. Господарі майданчика виграли першу половину зустрічі 37-29, однак южненці вирівняли гру в третій чверті, не тільки ліквідувавши відставання, а й вийшовши вперед 57-54. Визначальними ж стали впевнені й дисципліновані дії команди Багацькіса в останні 3 хвилини. Будівельник перемагає 85-77 і здобуває 2-е поспіль золото української баскетбольної суперліги. Ось
Ось тепер профутбол виконком Федерації футболу України таки визначив час, місце проведення фіналу Кубка України. Фінал між «Динамо» та «Шахтарем» відбудеться 15 травня о 20:00 в місті Полтава на стадіоні «Ворскла» імені Будовського. Однак пройде він усе ж без глядачів. Відчуваючи, що підтримати свою команду в Полтаві не вдасться, фан-клуб київського «Динамо» вийшов з пропозицією до гравців та тренерів улюбленої команди, аби вони провели на стадіоні «Динамо» відкрите тренування, де глядачі змогли поспостерігати за своїми улюбленцями, а також зарядити їх своєю енергією на дуже непростий бій проти принципового суперника. Ідея сподобалася. Виконуючий обов'язки головного наставника Сергій Ребров із задоволенням її сприйняв. А те, що федерація прийняла таке рішення, грати без глядачів йому теж не дуже до вподоби. Зараз, звісно, всі готуються до фіналу. Без різниці, де буде проходити. Звісно, дуже погано і всі розстроєні, що без болельщиків. Я сподіваюся, у нас ще два дні і я би сам вийшов з болельщиками на акцію, щоб реально були болельщики. Ну, нікому не цікаво грати. Це, я не знаю, во що перетворюється футбол. Ну... При вболівальниках на трибунах «Динамо», котрих зібралася чимала кількість у будній день, кияни провели розминку, пограли в квадрат, відпрацювали кілька тактичних вправ. Сезон по-доброму для команди вже провалений, адже це перший сезон за всю історію незалежної України, коли «Динамо» залишилося без медалей. Тож кубок – справа честі, тим паче з таким суперником. Треба постаратися, хорошу ігру зіграти, щоб спробували виграти кубок. У нас мотивація на високому рівні і хотим трофей в Київ принести. Да, ігра з «Шахтером», в якому б турнірі вона не проводилась, вона не то, що давить, вона мотивує. І ребятам дополнительної мотивації не треба. Вони розуміють, що це таке, тим більше давно не виігрували у «Шахтера». І цей матч, я думаю, для них і для нас, для всіх болельщиків, він дуже важливий. Одна з інтриг майбутнього «Динамо» – а чи приставка «виконуючий обов'язки» буде прибрана від звання головного тренера для Сергія Реброва? Чи може на рішення президента клубу Ігоря Суркіса вплинути можливий виграш командою Кубка України? Поки виконуючий обов'язки головного наставника на такі запитання відповідає лаконічно і коротко. Я ніяких секретів не держу. Я працюю, стараюся працювати, що буде далі рішати президент. Головний тренер натомість національної збірної команди США з футболу Юрген Клінсман, зовсім не ВО, оголосив попередній склад команди на чемпіонат світу, котрий менш ніж через місяць розпочнеться у Бразилії. До розширеного списку увійшли 30 виконавців, 3 воротарі, 11 захисників, 10 півзахисників і 6 нападників. Географія представництва доволі широка. Це футболісти з чемпіонатів Німеччини, Англії, Норвегії, Австрії, Нідерландів і навіть Туреччини. У Північній Америці це США, Канада та Мексика. Звичайно, є туди представник Лос-Анджелес Гелексі, один із найвідоміших гравців країни Лендон Донован. Нагадаю, що гратимуть зірково-смугасті у групі G з Португалією, Ганою та Німеччиною. Ну а в самій Бразилії тим часом репетирують церемонію відкриття Мундіалю. Понад 600 виконавців вийшли на арену Сан-Паулу, аби відтворити дійство, яким країна-господар вражатиме світ 12 червня. Шоу триватиме усього 20 хвилин, протягом яких бразильці хочуть презентувати основи своєї культури та історії. Бачать глядачі і візитівку країни карнавалу самбо, а також не менш відому бойову капоеру. Оскільки церемонія розпочнеться о 15:15 за місцевим часом, тобто за світлового дня, організатори не роблять ставку на ілюмінацію. Родзинкою Мундіалю має стати гігантський світловий м'яч. Світлодіодна куля, що зроблена із 90 тисяч кластерів. Це буде найбільша подібна панель у світі. Після церемонії відкриття відбудеться і перший матч Мундіалю. Господар збірна Бразилії зіграє проти команди Хорватії. На тенісному турнірі серії ATP Masters, котрий вже кілька днів проходить у столиці Італії, в бій вступили фаворити. Всі 6 перших номерів світового рейтингу стартували на римському ґрунті з другого кола. Одним з перших на свій матч проти чеха Радика Штепаника вийшов Новак Джокович. Серб пропустив попередній турнір у Мадриді через травму зап'ястя, відпочив і готовий до бою. Те, що Ноле в гарній формі, продемонстрував і його поєдинок проти Штепаника. Друга ракетка світу задоволення боротьби проти суперника не розтягував на максимальну кількість сетів. У першому все було відносно просто 6-3, у другому Джокович трохи дозволив інтриги 7-5. Зрештою, він вклався в 1 годину і 37 хвилин. Джокович 6-3, 7-5. Ось такі от новини, колеги, на дану хвилину. Вам слово. Дякую, Василю. Це був Василь Полотай з новинами спорту. Ну і два слова про погоду. В Києві маємо теплий вечір, плюс 15. Завтра в день у столиці буде близько 20 тепла, і лише ввечері може бути невеликий дощ. А може і не бути.
Більше новин дивіться вже завтра. До зустрічі. Дякую, що дивились.